розбиті три поверхи, демонтовані повністю, відновлено весь каркас залізобетонної огороджуючі конструкції. По будинку також відновлені всі інженерні мережі, внутрішні та зовнішні. Дом газифікований. Директор комунального підприємства, що відновлює понівечені росіянами багатоповерхівки у Києві, показує нам дім у Шевченківському районі столиці. Тут уже готові знову приймати мешканців. Будинок має 10 поверхів, 102 квартири, з них 12 квартир було зруйновано повністю, 80 – частково. Наразі все відновлено. Будь ласка, проходьте. Також ви можете бачити замінені вхідні двері в квартири. Не по всьому будинку, ті, які постраждали внаслідок вибухової хвилі, були всі замінені. У цей будинок росіяни поцілили двічі. Ось наслідки торішнього удару у квітні. Тоді освободителі знищили квартири на нижніх поверхах. У червні минулого року знесли три верхніх поверхи. Сьогодні тут про ті жахи вже ніщо не нагадує. Тут, на цьому місці, де ми з вами йдемо, не було стін, не було перекриттів. Там був отвір чи була дірка в цокольний поверх, там не було квартир. Ну, це все ми відновили, повністю все готове. Ці кадри наша знімальна група зафіксувала півроку тому. Тоді будинок був іще на стадії відновлення. Ми поставили опори тимчасові. Через них ми будемо заливати, бетонувати нові конструкції. Будівельники кажуть, під час відновлення багатоповерхівки довелося вирішити безліч складних задач. Демонтувати тонни бетону, зміцнити несучі конструкції. Ці будівельні матеріали піднімали на поверхи вручну. Задіяти баштовий кран, ремонтуючи нижні поверхи, було неможливо. До того ж, працювати взимку доводилося в режимі постійних відключень електроенергії. Ми працювали без вихідних, майже до комендантської години. Жили там у нас за цим будинком на об'єкті, майже там хлопці жили там в вагончиках. Кабіна була на горі в момент влучання, і вона вціліла. Тобто поміняли направляючі ліфта, поміняли троси, і кабіна, дякувати Богу, залишилась ціла, ну, що суттєво зекономило витрати. Повилітали двері, які знаходяться на кожному поверсі, портали ліфтові, от вони повністю замінені, всі нові. Тяжка штукатурка, заміна вікон і дверей. Відновлювальні роботи тривали 8 місяців. А от ремонт у квартирах людям доведеться робити самостійно. Я встиг прожити тут місяці 3 до початку війни. Павло родом із Тернопільщини. Каже, цей дім забудовник здав в експлуатацію за півроку до повномасштабного вторгнення Росії. Чоловік купив двокімнатну квартиру. У лютому виїхав зі столиці. У мене було на той момент перечуття таке. Знову таки були тривоги, в всіх телеграм-чатах почали писати про це. У мене якесь було нехороше перечуття, не знаю чого. Я у батьків тоді був в Тернопільській області. Нині Павло серед перших повернувся до своєї оселі і вже почав генеральне прибирання. Ну, нарешті знову самому пожити в своєму домі. Прекрасно. Ми не платили вікна, що замінили. В принципі, від держави двері вхідні також. Вибухова хвиля пошкодила меблі, світильники. Все це Павлові доведеться лагодити або міняти. Диван вже стояв? Так, якраз тиждень постояв і початок, і війна почалася там. Дві дірки, могло бути гірше, дивлячись того, як стекло всюди було. Відновлювальні роботи після російських атак у Києві тривають повним ходом. Повністю відновили 17 будинків, зараз ще 5 в роботі. Найважче було працювати в багатоповерхівках на вулицях Лобановського, де ракета влучила у верхні поверхи, на вулиці Чорнобильській, де після ворожого удару спалахнув газ. Дім вигорів майже повністю. Були складні будинки також і на Крушельницькій, там, де панельний будинок 76-го року, вже такі панелі не виробляються, були індивідуальні закази, виробили, змонтували. Були такі будинки, як на Свободи, це 60-х років, цегляні. Вони слабенькі, там внаслідок вибухової хвилі були зруйновані дуже багато перегородок, стін.
А це відновлена багатоповерхівка на вулиці Богатирській в Оболонському районі. Ось будинок на вулиці Гаврилишина у Шевченківському, на вулиці Ірпінській у Святошинському, на вулиці Кошиця у Дарницькому районі столиці. Загалом за час повномасштабного вторгнення ворожі ракети у Києві суттєво пошкодили 23 багатоповерхівки. До 15 з них уже повернулися мешканці. Будівельники обіцяють, до кінця року встигнуть відновити ще 5. Роман Барашев, Василь Меновшиков, Олексій Шматов. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».